Чому американцям на голову падають ігуани? Яку хворобу діагностували в Озі Осборна? Та як власники ресторану в австралійському Сіднеї віддячили пожежникам за порятунок лісів? Про це та не тільки в нашому огляді. Азія готується зустріти Новий рік за місячним календарем. У Малайзії цього року нечуваний попит на гігантські ароматичні палички, які спалюють під час святкових ритуалів. Виготовляють їх за давніми рецептами із тирси і пахощів та прикрашають візерунками та головами драконів. Подекуди довжина виробів сягає 2 метрів. Новий рік, щура, за місячним календарем настане 25 січня. Смачна подяка. В Австралії спекли 100-метрову піцу. У такий спосіб власники італійського ресторанчика в Сіднеї вирішили віддячити рятувальникам, які приборкували лісові пожежі. Приготування гігантської маргарити тривало 4 години. Кухарі використали конвеєрну піч. Вийшло 4 тисячі шматочків. Їх роздали пожежникам і людям, які давали пожертви на боротьбу з негодою. Більш як 20 циркових тигрів і левів, які роками потерпали від недоїдання та поганого утримання, евакуювали з Гватемали у Південну Африканську Республіку. Зробила це благодійна організація із захисту прав тварин. За словами її працівників, великих кішок утримували в жахливих умовах. Мешкали вони у тісних клітках, а годували їх курячими лапами. Також їм видалили кігті й ікла. Як наслідок, вони не можуть добувати їжу самостійно і цілковито залежать від людей. Хворобу Паркінсона діагностували в Озі Осборна. Про це він заявив у студії телешоу «Доброго ранку, Америко». А також додав, що 2019 рік виявився найскладнішим у його житті. Окрім хвороби, у музиканта були інші проблеми зі здоров'ям. Зокрема, через невдале падіння він травмував шию і змушений був скасувати концертний тур. Ігуанопад у США. Жителів американської Флориди попередили про опади у вигляді ігуан. Річ у тім, що на східне узбережжя Сполучених Штатів прийшли морози. Температура опустилася до 1 градуса нижче нуля. А ігуани погано переносять холод і вже за температури +7 впадають у сплячку. Часто вони засинають на деревах. При цьому дорослі особини можуть досягати 1,5 метри завдовжки і важити 9 кілограмів. Саме тому синоптики попереджають про можливий ігуанопад. Ера технологій. Астронавтів НАСА до фальконів компанії SpaceX відтепер доправлятимуть спортивні електромобілі. Раніше до ракет вони добиралися ретробусами. Новацію вже встигли випробувати. Під час нещодавнього тренування космонавтів Дага Херлі і Роберта Бенкена на стартовий майданчик привіз білий електрокар Model X. Індійська Рапунцель. 17-річна Ніланші Патель побила свій власний рекорд Гіннеса за найдовше волосся у підлітка. Відростила коси 190 сантиметрів завдовжки. Попередній рекорд зафіксувала у 2018-му, коли її волосся було на 20 сантиметрів коротше. Ніланші не стрижеться 6 років. Доглядати за волоссям дівчині допомагає мати, а це справа нелегка. Лише миття займає півгодини. Стільки ж потрібно, щоб його розчесати.